Що таке життя в окопах під постійними обстрілами, ці хлопці знають не з чуток. Боролися за Україну на різних напрямках фронту, усі зазнали поранень і на тепер проходять реабілітацію на Закарпатті. Тамтешні волонтери влаштували для бійців екскурсію Ужгородом. Чи допомогла вона хоча б на трохи забути жахіття війни, розповість Мар'яна Мартин. Ми з вами зупинилися посеред вулиці Капітульної. Капітульна від слова «капітула» або «капітолій», да? Тобто, до речі, орган єпископа. Гід Марія Заболотна чи не щодня проводить екскурсії Ужгородом. Нині це вже третя мандрівка містом. Однак до неї готувалася довше, ніж зазвичай, бо зацікавити має близько 20 військовиків. Під час самого маршруту, під час надання інформації буде трошки зміна інформації, тобто ми не про все зможемо говорити. Про якісь події я буду обережнішою, до прикладу, історія Карпатської України. Це така тема, яка може тригерити, яка може викликати дуже багато негативних асоціацій або там якихось перетинатися з сучасним досвідом України. Відповідно, на цих темах треба бути дуже-дуже обережною. Маршрут розробили таким чином, аби у вояків була змога відпочивати, адже всі ці чоловіки прийшли прямо з госпіталю. Фактично географія всієї України з різних куточків, з різних військових частин. І в основному це поранення міновибухові, опікові поранення. Хтось із екскурсантів на милицях, хтось на протезах. Ігор ще кілька місяців тому ходив лише з допомогою. Нині пересувається вже сам, але попереду ще довга реабілітація. Рука не підіймається. Із перших днів Великої війни харків'янин, батько трьох дітей, добровольцем пішов на фронт, поранений на запорізькому напрямку. Дрон скинув на мене гранату. Як Харків почали кацапи обстрілювати? Так і пішов. А як не йти, коли на голову летить? Ото й пішов. Більшість хлопців не місцеві. В Ужгороді вперше. Пану Миколі місто знайоме. Він родом із Закарпаття. Захищати Україну у свої 59 пішов добровольцем. Погодився на екскурсію, щоб трохи відволіктися. У Нью-Йорк. Там ми трохи повоювали. Потім у Горлівці, там теж Нова Полтавка, а найстрашніше то була Константинівка. Ну, а там вже було настояще пекло. Та днем такся, но ночу, чесно вам скажу, дуже много є такі сни, що вам після екскурсії буде мені снитися Сахара і Ужгород. Стартували від Ужгородського замку, йшли старовинними вуличками, помилувалися сакурами і міні-скульптурами. Зупинялися, щоб зробити фото. Бійці кажуть, такий відпочинок лікує. Дуже-дуже красиве у вас місце. Ну, чесно, я знав цей город Ужгород. Завжди хотів тут побувати, але ніколи не вийшло. У кожного з воїнів своя історія. Удома чекають рідні, у когось попереду ще довгий шлях лікування та реабілітації. А хтось вже рветься на боротьбу з ворогом. Поки живий, ворог не пройде. Та всіх їх об'єднує безумовна любов до батьківщини. З вірою у перемогу. Ніна Коломієць, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.